і до більш приємних подій. У Перерові відкрили міст через річку Коломийка. Відтепер переправа з'єднує не лише дві половини села. Вона має ще й стратегічне значення для мешканців – Припруття та Запруття. На церемонію урочистого відкриття прийшли мешканці навколишніх будинків, влада та меценати. Побував там і наш журналіст Богдан Малецький. Міст у Перерові збудували виключно за кошт сільського бюджету. На ці потреби виділили понад 30 тисяч гривень. Переправа вже давно потребувала капітального ремонту. Та й загалом вона потрібна людям, адже за мостом мешкають більше як 50 родин, каже сільський голова Ніна Гуменюк. Цей міст з'єднує вулицю Івана Франка. Він був потрібний чому? Тому що тут був просто аварійний міст. А колись завжди цією дорогою їздили жителі Корнича, наші жителі, жителі Запрутської зони. Через то необхідність була в цьому мості. На відкриття зібралося чимало мешканців Перерова. Приїхали до населеного пункту будівельники, депутати різних рівнів, а також керівники району. На початку Богдан Болюк та Михайло Негрич нагородили працівників фірми, що будувала міст. Обидва керманичі зазначили, що влада і надалі допомагатиме тим війтам, які залучатимуть до роботи громаду. Звичайно, що ми будемо допомагати і потрібно це робити. Там, де громада активна, де громада хоче, ми повинні підходити до цього по-європейському. Значить, частина коштів дає громада шляхом залучення своїх коштів, а також роботою, а частина дає рада і адміністрація. І спільно ми можемо дуже багато зробити справ. Ми по таких зараз тенденціях, у нас зараз в районі, усюди ми в селах стараємося так працювати. Якщо будуть такі голови сільських рад, як сьогоднішня голова, вона працювала в нас багато років у районі адміністрації і обрана зараз головою сільської ради села Матіївці, там уходять Перерів і Матіївці, практично самотужки з моєю порадою, з голови ради. От бачимо, що зроблено разом з громадою. І ми так ідемо робити від села до села, ну, разом з громадою будемо робити зараз у Верхньому Вербіжі. Вчора у нас був схід селян, і будемо теж народним методом робити. Робимо, почали робити будинок культури в Малому Гвістці. Міст став початком добрих справ у Перерові. До його відкриття зробили ще й дорогу. Надалі мешканці населеного пункту розпочнуть перекривати дах місцевого будинку культури. Планують зробити в установі ще й опалення. Із Перерова Богдан Малецький, Сергій Куриляк, програма «Події НТК».